Привіт! Впевнена, у кожної майстрині є ось таке ось пуделечко з відходами ниток. Якщо хочете відволіктися від скарпеток, то ласкаво запрошую на наш канал Альона і Мія. І сьогодні я вам покажу, як можна сплести ось такі ось забавкові іграшки. Такого зайчика або котиків. Можна використовувати як сувенір, на продажу. Додайте зачіпку і буде брелочок до вашого автомобіля або до вашої торбинки. Якщо маєте домашнього улюбленця, кота чи пса, то теж додасте там трошечки м'яти до холофайдеру і буде улюблена іграшка. Наприклад, моя Мія вже улюбувала зайчика навіть без котячої м'яти. Трохи його вже розірвала, але найважніше, що їй допасувало до душі. Якщо дійдете до вправи, то час на одну таку іграшку біля 3-4 годин. Для новачка або першої штуки, звісно, знадобиться більше часу. Розмір теж залежить від грубості нитки і розміру гачка. Ось такого котика я плела з ниток пух норки в одну основну і одну додаткову нитку гачком номер 2. Тому вийшли ось такі малесенькі котики, і вони дуже пухнасті. Чим більше їх тримаєш в руках, тим більше вони розпушуються. Висота котика в одну нитку гачком номер 2 – 8 см. Якщо змінити гачок на 2,5 і плести в дві нитки, то вийде ось такий більший котик висотою 12 см. Це вже на вибір, як вам захочеться. Наприклад, такого зайчика я плела іншими нитками. Це нитки купувала спеціально, щоб спробувати. Дуже класні для крючка і для таких виробів. Це якийсь поліестер, крючок номер 3, але я плела крючком номер 2, бо мені хотілося, щоб вийшов такий малесенький, бачите, маленьке зайченя. Я наступне відео вам зроблю, бо буду робити таку на двері корзинку великодню, до Дня Великодня, тому потребувала такі малесенькі зайчики. Ну і так, якщо вас заінтересував проєкт, то сідайте зручніше, кава чи чай і їдемо далі. Потребую такі ось. Використовувала маркер, намистинки для очей номер 4, якусь темну нитку для вив'язування очей вусиків, гачок, номер 2, ну і холофайдер. Якщо будете плести забавку для котика, то раджу додати там котячої м'яти. Початок кожної детальки іграшки починається з кільця амігурамі. Як його робити, я вам зараз покажу. Робимо такий ось хрестик. І з цього хрестика робимо таку петельку. Кожен робить кільця амігурамі по-своєму, я завжди роблю ось так. І тепер це ось кільце перевертаємо як сторінку книжки, щоб вам не плутатись. І на ось це кільце ми зараз робимо передні лапки, набираємо 5 стовпчиків з накидом. СБН скорочено. Так, 1, 2, 3 і далі до 5. Потім за нижню вільну ниточку підтягуєте це наше кільце, щоб не було дирочки. Ой, випало. Ось так. Так. І тепер плетемо далі. Ось вам залишаю схемку передніх лапок. Якщо ви потребуєте, то на моїй групі в Фейсбуку буде в інфобоксі посилання. Там будуть всі схеми, можете зайти собі скопіювати. На кільце амігурамі ми набрали 5 стовпчиків з накидом і тепер починаємо другий ряд. Другий ряд, дивіться, в серединку косички ми гачком витягуємо 2 петельки. Бачите, раз я витягла петельку, стовпчик з накидом. І з тієї самої дирочки серединки косички, другий раз витягую стовпчик з накидом. Знову, бачите, ось наша косичка. Я гачком входжу в середину косички, витягую 1 стовпчик з накидом. І з тієї самої дирочки другий стовпчик з накидом. Тобто це будуть прибавки. З 5 стовпчиків у нас вже виходить 10 стовпчиків. Ці стовпчики можна полічити по косичках. 3, 4, 5 ряд ми плетемо 10 стовпчиків з накидами. Тобто нічого не додаємо, з кожної косички
ось так, ми витягуємо по одному стовпчику з накидами. І так, робимо 3 рядочки. Якщо не хочете лічити, то можете собі використовувати маркер. Я маркер використовую як уже більше петельок, а наразі собі просто облічую по кількості косичок. Зверніть увагу, так само як плетемо передні лапки, так плетемо хвостик для зайчика і хвостик для котика. Тільки відрізняється довжина. Ось у нас 4 рядочки лапки, і це буде хвостик зайчика. Тобто можна закривати і відкладати як детальку хвостик. Коли будете відрізати нитку хвостика, то цю ниточку залишіть трошки довшою, бо пізніше ви голкою пришиєте ось цей ось хвостик для зайченя і так само для котика. Скоро ми плетемо лапку, то проплетемо ще 5-й ряд 10 стовпчиків з накидом. Візьмемо трошки холофайдеру, напхнемо до лапки. Можна, в принципі, не напихати, залежить все від нитки і від крючка. Якщо воно у вас таке дублене, то можете не напихати. Ну, але я напхну, щоб більше таки пухатий був. Так, і тепер починаємо 6-й ряд. Дивіться, в 6-му ряді починаємо з убавки. Як робимо убавки? Ми нашим гачком входимо одразу в 2 косички. Із 2 косичок робимо 1 стовпчик з накидом. Це буде убавка. І так, робимо 1 убавку. Такий стовпчик з накидом. І решта 8 стовпчиків з накидом. Тобто в кожну косичку, з кожної косички витягуємо 1 петельку, 1 стовпчик з накидом. І так робимо 8 стовпчиків. В сумі у нас вийде 9 петельок в ряді. Сьомий ряд нашої лапки починаємо так само. 1 убавка, тобто гачком входимо в 2 петельки, із 2 петельок робимо 1 стовпчик з накидом. Тобто скорочуємо на 1 петельку. Так? І далі 7 стовпчиків з накидом проплітаємо 1 ряд. В сумі у нас вийде 8 стовпчиків з накидом в одному ряді. Так? 8, 9 і 10 ряд ми плетемо без убавок 8 стовпчиків з накидами. Тобто в одну косичку 1 стовпчик з накидами. І дивіться, відрізаємо ниточку. Тут ми нитки не залишаємо, бо вона нам не буде потрібна, ховаємо таку коротеньку нитку, бо ми будемо її вшивати. Якщо ви хочете плести хвостик, плетемо так само, тільки не 10 рядів, 8 петельок стовпчиків з накидом, а плетемо 14. Думаю, зрозуміло, що передніх і задніх лапок плетемо по 2 штуки. І тепер переходимо до задніх лапок. Знов робимо кільце амігурамі. Покажу вам другий і останній раз, як я це роблю, щоб вам було зрозуміло. Так, і на це кільце амігурамі, на ніжки чи на задні лапки ми набираємо 6 стовпчиків з накидом. Пам'ятаєте, що ось це кільце амігурамі перекидаємо як сторінку книжки. Так, і на кільце набираємо 6 стовпчиків з накидом. За вільну нитку підтягуємо кільце. Ось у нас, бачите, 6 стовпчиків, чи 6 косичок, підтягуємо кільце. І тепер плетемо другий ряд ніжки. Другий ряд ніжки плетемо так. Так само, як, в принципі, і лапка. З однієї косички ми виплітаємо 2 стовпчики з накидами. Або робимо прибавки. Тобто з однієї петельки робимо 2. Так, ось раз. З тієї самої косички знов, тобто знов в ту саму дирочку, так, гачком проплетаємо. До речі, плетіть, якщо дивитесь на косичку, то за задню стінку петельки косички. За ту стінку, бачите, ось 2 стінки, то ви плетете за ту стінку, яка ближче до вашого пальчика. І з кожної косички плетемо по 2 петельки. Тобто із 6 рядів у нас в другому ряді вже виходить 12 стовпчиків з накидом. 3, 4, 5 і 6 ряд просто плетемо по кругу 12 стовпчиків з накидом.
без жодних прибавок, тобто в одну косичку один стовпчик з накидом. І зустрінемось з вами на 6-му ряді. Ось ми проплели 6-й ряд, 12 стовпчиків з накидами, і першу лапку я собі протягую, відрізаю ниточку, ховаю її, перша лапка готова. Другу лапку плетемо так само, тільки не відрізаємо нитку і повертаємося чи зустрічаємося знову. Ось ми сплели другу ніжку, робимо повітряну петлю, беремо першу ніжку і поєднуємо першу і другу ніжку стовпчиком з накидом. Від 7-го ряду починаємо вже плести тулуб котика або зайчика. Плетемо 12 стовпчиків з накидом по першій ніжці, далі одна повітряна петелька і 12 стовпчиків з накидом по другій ніжці. Стовпчики з накидами бачите, знаєте, як плести. Прискорю трохи, ось 12 стовпчиків з накидом першої ніжки. І тепер дивіться, робимо повітряну петельку і плетемо далі 12 стовпчиків з накидом другої ніжки. І зустрічаємося тут на стику початку і кінця ряду. Тут я вже повісила маркер, щоб мені знати, де початок і кінець ряду. Так? І плетемо 8-й ряд. 8-й ряд у нас буде плестись так: 12 стовпчиків з накидом, прибавка, тобто з однієї петельки 2, знов 12 стовпчиків з накидом, прибавка з однієї петельки 2. І тому у нас із 26 петельок вийде вже 28. Ось я проплела 12 стовпчиків з накидом. І 13-й роблю прибавку. Тобто одну косичку, з косички витягую одну петельку і з цієї самої дірочки витягую другу петельку. Бачите? І в такий спосіб в ряду ми додаємо 2 петлі. Тобто у нас було 26 і тепер стане 28, бо ми ще тут в кінці, після 12 стовпчиків другої ніжки, теж зробимо прибавку. Тому в нас в кінці 8-го ряду буде 28 петельок. 9-й ряд робимо так само, тільки вже плетемо не 12, а 13 стовпчиків з накидами, прибавка, знов 13 стовпчиків з накидами, прибавка. Тому в ряд у нас вийде 30 петель. Додамо ще 2 петлі. 10-й ряд теж ряд прибавок. Плетемо 14 стовпчиків з накидом, прибавка, 14 стовпчиків з накидом другої ніжки, прибавка. Тому у нас добавиться знову 2 петлі, буде 32 петлі в ряді. 11, 12, 13, 14 і 15 ряди без жодних прибавок просто плетемо 32 стовпчики з накидами. Це буде наш животик. Але перед тим, як будете починати плести 11 ряд, напхайте ніжки, бо тоді буде тяжко це зробити. Напхайте холофайдером чи ватою, чи що там у вас буде, ніжки і плетете собі від 11 до 15 ряду 32 стовпчики з накидом. Це, так скажемо, наш животик. І зустрінемось по закінченню 15-го ряду, бо в 16-му ряді починаємо робити убавки. Ось ми проплели вже 15 рядів, наш животик готовий, і тепер робимо убавки. 16-й ряд. Як ми його робимо? Ми плетемо так, 2 стовпчики з накидом, убавка. Зараз я трошки острість зроблю. Ось дивіться, 1, 2 стовпчики з накидом, убавка. Убавка робиться, нагадую вам, 2 косички разом однією петелькою. Знов 2 стовпчики з накидом, убавка. Тобто 2 косички однією петелькою. І так 7 разів. В сумі у нас в 16-му ряді буде 25 петельок. 17-й ряд ми плетемо 25 стовпчиків з накидами, нічого не додаємо і не відбавляємо, але тут уже вплітаємо ручки. І зараз я вам покажу, як це робимо. Вірніше, так роблю я, бо кожна майстриня має право робити по-своєму.
18 ряд ми плетемо так. 1 стовпчик з накидом, 1 убавка. Тобто 2 косички плетемо 1 стовпчиком з накидом. Зменшуємо петельки. І тому у нас так робимо 7 разів, і у нас в 18 ряді залишається 18 петель. В цьому ж, по закінченню 18 ряду ми напихаємо холофайдером нашого котика і плетемо 19 ряд. 19 ряд плетемо 6 стовпчиків з накидом, убавка, 6 стовпчиків з накидом, убавка. І в сумі в нас вийде 14 рядів. І на цьому завершається наш тулуб. Якщо плетете забавку для звірятка, то в зоомагазині я завжди купую для свого кота спеціальну м'яту. І до холофайдера додаю м'яту. Напевно, якийсь запах є, для того котик просто шаліє. Хоча ж як плела з пуханорки, як вам і казала на початку відео, і без м'яти, бо я забула її туди дати, і без м'яти котик бавиться з іграшкою. Ниточку з тулубу я відрізаю таку трохи довшу, бо вона мені знадобиться, щоб пришити далі голову. Ну і голкою можна вже пришити наш хвостик. Тулуб готовий, тепер почнемо плести вуха. Вушка зайчика плетемо так. На кільце амігурамі набираємо 6 стовпчиків з накидом. Другий ряд всі прибавки, тобто з одної косички 2 петельки. І в сумі в другому ряді у нас вийде 12 стовпчиків з накидом. Третій ряд плетемо так. 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, прибавка. І так 3 рази. В третьому ряду у нас вийде 15 петель. Четвертий ряд плетемо без прибавок, 15 стовпчиків з накидом. П'ятий ряд вушка плетемо так. 4 стовпчики з накидом. 2, 3, 4. І накид з однієї косички 2. І так 3 рази. В сумі у нас в п'ятому ряді буде 18 стовпчиків. 6, 7, 8, 9 і 10 ряд плетемо без прибавок 18 стовпчиків з накидом в кожному ряді. Тобто в кожний ряд по 18 стовпчиків з накидом. І зустрічаємось в 11 ряді. 11 ряд плетемо так. 4 стовпчики з накидом. Убавка. Тобто тут уже на вушко зменшуємо. Так, 2, 3, 4, убавка. Тобто 2 косички плетемо одною петелькою. В сумі у нас вийде в 11 ряді 15 стовпчиків з накидом. 12 ряд плетемо без убавок, просто 15 стовпчиків з накидом. 13 ряд плетемо так. 3 стовпчики з накидом, убавка. І так 3 рази. В сумі у нас в 13 ряді вийде 12 петельок. Ось третя. І робимо убавку. З 2 петельок робимо 1. І так повторюємо 3 рази. Зустрічаємось на 14-му останньому ряді. 14 ряд проплітаємо 12 стовпчиків з накидом. І на цьому наше вушко завершується. Таких вушок ми мусимо сплести 2. Нитку з одного вушка відрізаємо, другого залишаємо, складаємо вуха в такій позиції, зшиваємо їх разом. Після цього можна буде пришити їх до голови. Вушка котика я робила так. На кільце амігурамі набрала 4 стовпчики з накидом, другий рядок з 4 стовпчиків зробила 8, тобто всі прибавки. Третій ряд 3 стовпчики з накидом прибавка, так 2 рази. В сумі в мене вийшло 10 петельок. Четвертий ряд 4 стовпчики з накидом прибавка, теж 2 рази. Вийшло 12 петельок. І п'ятий останній ряд 5 стовпчиків з накидом прибавка, так 2 рази. Вийшло 14 петельок. Ну і остання головна частина нашої іграшки – це голова. На кільце амігурамі набираємо 6 стовпчиків з накидом. Другий рядочок всі прибавки, тобто з 6 у нас вийде 12 стовпчиків з накидом. Третій ряд 1 стовпчик з накидом,
одна прибавка, тобто з однієї косички 2 петельки. І так 6 разів, тому в третьому ряді у нас вже буде 18 стовпчиків. Четвертий ряд голови. Плетемо так. 2 стовпчики з накидом, прибавка. 1, 2, прибавка. З однієї косички 2 петельки. І так повторюємо 6 разів. 2 стовпчики з накидом, прибавка. В сумі в четвертому ряді у нас буде 24 петлі. П'ятий ряд. 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Прибавка. 1 і з тієї самої 2. І так 6 разів. В сумі в п'ятому ряді у нас вийде 30 петельок. Шостий ряд плетемо так. 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Прибавка. І так повторюємо 6 разів. В сумі в шостому ряді у нас вийде 36 петель. Сьомий ряд плетемо так. 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків з накидом, прибавка. Тобто з косички 2. І так 6 разів. В сумі у нас в сьомому ряді вийде 42 петлі. Тепер варто повісити маркер, щоб знати, де початок і кінець ряду. І 8, 9, 10, 11, 12, 13 ряд плетемо 42 стовпчики з накидом без прибавок. До речі, між 9 і 10 рядом зазначте собі іголкою, маркером, дайте якусь позначку, бо тут будуть очі. 14 ряд. Від 14 ряду почнемо убавляти, зменшувати петлі. І так, 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків з накидами, убавка. Тобто з 2 косичок зменшуємо на 1. І так 6 разів. Тому в 14 ряді із 42 у нас вийде 36 петель. 15 ряд плетемо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Убавка, тобто з 2 петельок 1. І так 6 разів. В сумі у нас в 15 ряді мусить вийти 30 петель. 16 ряд. 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 і убавка з 2 петельок 1. Так повторюємо 6 разів. В 16 ряді мусить залишитися 24 петлі. По закінченні 16 ряду я напхала голову холофайдером або ватою, в кого що є, і починаємо плести 17 ряд. А саме 2 стовпчики з накидом, 1, 2 і убавка. Так повторюємо 6 разів. В 17 ряді у нас мусить вийти 18 стовпчиків. І останній 18 ряд. Плетемо так, 1 стовпчик з накидом, 1 убавка. І так 6 разів. В сумі в останньому 18 ряді у нас залишиться 12 стовпчиків. Ниточку від голови відрізаємо і її ховаємо всерединку. Перш ніж пришити голову до тулуба, ми формуємо мордочку нашої іграшки. Між 9 і 10 рядом я просила вас дати позначку, маркер або щось інше, бо тут буде на цьому рівні будуть у нас очі. Тому іголкою з-під низу голови ми входимо між 9 і 10 ряд, відраховуємо 2 стовпчики і входимо назад вниз нашої голови. І відрізаємо так ниточки, щоб можна було їх зробити утяжку і зав'язати. Далі, це в нас буде перше око, відраховуємо 4 стовпчики і робимо то саме. Іголочкою знизу вверх протягуємо. Так,
Ось 4 стовпчики від ока до ока ми полічили. Протягуємо знов голку. Маркер вже нам не потрібний. Так, 2 стовпчики і ось вниз. І так само відрізаємо ниточки і будемо робити утяжки. Дивіться, просто їх потягнемо. Одразу не прив'язуйте, призвичайтесь, якщо робите перший котик, то щоб не затягнули багато або мало. Так, ось спочатку спробуйте, якщо вам пасує, то вже можете зробити на другий вузлик. В принципі, залежить від нитки, бо якщо нитка пухнаста, то її тяжко буде пізніше розв'язати. Ну, звичайно, помічниця тут. Так, і другу ниточку теж утягуємо. Так, перевіряємо, чи є добре. І робимо другий вузлик, щоб наша мордочка не розв'язалася. І ці 4 ниточки зв'язуємо між собою і ховаємо всередину голови. Ось у нас вже сформувалася мордочка, бачите, втягнуті очі і носик з ротиком трошки випукли. В принципі, зайчик і котик схожі. Утяжка готова. Тепер ці ниточки нам не потрібні, ми їх ще раз зав'яжемо, щоб не розв'язалася і не розформувалась наша мордочка. І ховаємо ці нитки всередину. Тепер беремо намистинки. Я повторюсь, у мене намистинки розмір 4. Голку. Я взяла темну нитку, щоб більш виразніші були очі. І ось таким чином пришиваю собі на зазначеному місці наші очі. Після того, як пришию очі, зроблю ось такі вії, бо, якщо чесно, бачите, в котиків вій нема, але мені так з віями більше на дівчинку схоже, більше така забавка красивіша. Так, ось носик у нас сформований, бачите, між очами в нас було 4 стовпчики, 2 з яких буде носик. І тепер нашиваємо собі носик, таку ось форму. Котик і зайчик так само. Так, коли носик готовий, голку даємо вниз. Носик у нас були 2 петельки, тому посерединці дуже легко вибрати серединку. Посерединці плетемо ось таку ось поділку і виплітаємо наші вуса. Пришили голову до тулуба і наш берелочок чи іграшка готова. Можна наші іграшки вдягнути, то вже на ваш глузд, хто як захоче. Можете зробити з зайчика хлопчика, можете дівчинку. Ось такі бантики, кофточки, платічка я собі видумала. Якщо вас зацікавить, то я можу зробити наступне відео, де покажу, як робити ці убрання. Ось такі ось забавки у мене вийшли. Якщо вам сподобалося, буду вдячна за підписку, лайк. Ну і що, і до нових зустрічей. Па-па!